Юні каратисти з Луцька на змаганнях у Франції ще раз довели, що українці – сильна нація, яка бореться до перемоги. Шестеро каратистів, які поїхали в Париж, привезли додому 5 медалей, одна з яких – золота. Виборола її у марокканки 11-річна Аріша Киричук. Ось ця зовні маленька дівчинка Аріша Киричук – чемпіонка світу з шотакан карате у своїй віковій категорії. Нещодавно на змаганнях у Парижі вона ще раз довела своє звання. Гарні результати у Франції показали її луцькі друзі по татамі. Президент Всеукраїнської федерації японської асоціації карате Олександр Крисько тренує цих маленьких чемпіонів. Найпростіше змагання в Європі з контактного карате. Вони проводяться кожен рік і туди з'їжджаються кращі майстри контактного карате Європи і Північної Африки. Так склалося, що вони близько знаходяться до Парижа. Ми виступили дуже добре. Це нас навіть вітали всі країни, сказали, що дуже потужна міцна команда приїхала. У нас поїхало 6 наших спортсменів луцьких, ми провезли 5 медалей, одну золоту, 2 срібних і 2 бронзових медалі. 11-річна Аріша у цьому спорті з 4 років. Щоразу виборює перемогу, аби прославити свій край. Коли стоїть на п'єдесталі, попри свій юний вік, пишається тим, що вона українка. Луцьку, наприклад, тобі будуть пишатися, що ти забила цю медаль. І ти не підвела лучанів нашу Україну, що ти за неї боролася і в тебе перше місце. Юна каратистка зізнається, що їй з родиною неодноразово пропонували виїхати за кордон. Мені пропонували поїхати в Нідерланди. Там дуже є тренер хороший, який мій ката. Він мені пропонував з сім'єю туди поїхати, але я не захотіла. Мені тут Санича подобається, я Санича ніколи не покину. І хоч з сім'єю, мені тут добре, Луцьк. Луцьк тут – це моє рідне місце. Щоб поїхати на змагання та представляти країну, тренеру довелось попросити допомоги, оскільки фінансові питання лягають на плечі спортсменів. Посприяв поїздці луцький міський голова. Тренер Сан Санич, як його називають вихованці, сподівається, що співпраця продовжиться і надалі. У нас 21-23 квітня буде чемпіонат України в Луцьку. Це така теж важлива подія. Всі країни хочуть Україну. Ну, поки йде війна, це фактично неможливо зробити, але я планую, як тільки ми переможемо, я в Луцьку зроблю міжнародний турнір, який буде називатися турніром перемоги, я запрошу всіх наших друзів з Європи. Круто, коли ти виграєш, тобі дуже приємно на душі стається, ти виходиш на бой, ти знаєш, одне, що тобі треба виграти. І коли бой закінчився, ти виграла, то зразу так легше на душі стає. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.